Казка за трьох вадасів. Це було, це не було, а жилися три вадаси. Часто ходили на вадаску, а жін лишали дома. Сердилися на них жони, а й бо нічого не були учинити. Зайшлися раз та й зачали думати, як би чоловіків од вадаска удонадіти. Думали, судили та й дорадилися, аж заткав тим цівки в пушках. Так і вчинили. Зобралися газди на польовку, ходять лісами, лугами, стрічають дичину, а пушки не стріляють. Промоталися так до пізнього вечора. Надійшла на них ніч у лісі. Рушилися домів, а й бо заблудилися. Мусай було так де ночувати. Розкласти бо огня, та штоки дров не є. Той позирають, а десь там у темноті ватра горить. Коло ватри люди сидять, гріються. Jeden з вадасів каже: «Ідулем я, попрошу головню, та огінь розкладеме». Другі му кажуть: «Іди швидше». Пішов він огінь попросити. «Добрий вечір», – поклонився він у челяди, котра сиділа коло ватри. «Це не дали бисте нам мало огня?» «Огня даме, а й бо кіт нам розкажеш казку, у котрій не було ані цятки правди. А кіть буде у тій казці правда, та уріжеме те й за 3 мінь». Зачав вадас казку розказувати. Приказував, та й правду уповів. Урізали му й за 3 мінь та й пустили геть. Так було й з другим вадасом. Пішов пак і 2-3 уже третій. «Но, із двох ісме вже ремені урізали», – варували го люди коло ватри, а й бо зачали слухати казку. Розказує. Коли мій няньо був легіньом, а мамка ще дівкою, загнали ня на млин. Намолов їм муки у міхи, а міхи були такі мишачі хвости. Верем їх на віз, запряг їм когута з мацуром, везу муку лісом, та й той раз, що й се, голову на млинові забив. Прив'язав їм віз ід букови, та й пішов їм на млин за головою. Вернуємося пак назад, вижу, а на букові тому дупло, а в дуплені тию мід. Дупло гуское такое, не стануся ні руков, ні ногов. Тодимся скублачив і заліз у дупло. Вижу, а в дуплі ціла бочка. Я тут у бочку утручав вон, затерхав на віз та й повіз домів. Хотів їм занести бочку до хижі. Несу, а у двері ся не стає. Пробував оболок, та де, не йде. Тодем просверлів у дверях дірку, та й через неї задів їм бочку до хиж. Увиділи люди, ож усі в казці не є ані цятки правди. Дали їм огня, та й пустили го геть. Заночували вадаси, а на рану вже знайшли путь домів. Утоді їх на вадаску більше не тягнуло.